Наша шкіра – надважливий елемент тіла, адже вона дихає, захищає внутрішні органи і дозволяє підтримувати необхідну температуру. І все це геть непомітно. До того моменту, поки, наприклад, ми не починаємо відчувати сухість. Саме тому за шкірою дуже важливо правильно доглядати, очищувати її, зволожувати і насичувати необхідними поживними компонентами. А ось як це зробити і за допомогою чого, розповім просто зараз в проєкті «Як це працює». Та перед початком будь-якої із процедур, пов'язаних із вашою шкірою обличчя, обов'язково помийте руки. Очищувати шкіру потрібно двічі на добу – вранці та ввечері. Вранці ви прибираєте з поверхні продукти життєдіяльності, що накопичилися за ніч, адже коли ви спите, сальні залози працюють, відбуваються процеси потовиділення і відлущення шкіри. Якщо ви вранці її не очистите, то забруднення разом із кремом вбереться назад. Для очищення шкіри потрібно використовувати спеціальні засоби для вмивання. На жаль, звичайне мило для цього не підійде, адже воно пересушує обличчя, що може призвести до погіршення здоров'я шкіри. Окрім того, не забувайте після цього змивати і самі очищуючі засоби. Наступний крок – це тонізування шкіри. Завдання цієї дії – нормалізація кислотно-лужного балансу після вмивання і підготовка шкіри до нанесення продуктів догляду. Крім того, більшість тоніків підвищує ефективність від нанесення подальших засобів на 15-30%. Тому протирати обличчя тоніком слід після кожного очищення шкіри. Далі за базовою процедурою після очищення та тонізування обов'язково потрібно нанести крем. Це теж потрібно робити двічі на день – вранці та ввечері. Недостатнє зволоження або живлення шкіри може призвести до передчасного старіння. Спочатку може виникнути сухість і лущення, а потім втрата еластичності та пружності, а як наслідок – передчасна поява зморшок. Та обираючи крем для основного догляду, не забувайте визначити власний тип шкіри. Це дуже легко зробити за допомогою лише однієї серветки. Прикладіть її на декілька секунд, після чого погляньте. Якщо на серветці залишилися масні плями, то це означає, що у вас жирна шкіра. Якщо на одних ділянках вона залишається масною, а на інших – ні, то ви маєте комбіновану шкіру. Якщо ж серветка залишилася сухою або майже сухою, то у вас суха шкіра. Особливо гостро у холодний період року постає питання й сухості рук. Порівнюючи кілька кремів, віддавайте перевагу тому, який має властивість захищати шкіру від впливу ультрафіолетових променів. Що актуально не тільки для літніх кремів, але і для зимових. Останні мають більш щільну структуру, насичену маслом, що може утримувати гліцерин та велику кількість вітамінів. Також зважайте на запах. Досить різкий може заважати вам протягом дня. Щодо складу, то, звісно, краще використовувати ті засоби, які мають якомога більше натуральних компонентів і якомога менше хімічних. Адже подібні засоби ми використовуємо досить часто, тим більше взимку. І обов'язково не забувайте ознайомлюватися з інструкцією ще до покупки. Якщо ж маєте власні поради, обов'язково залишайте їх на сторінках 12-го каналу у соціальних мережах. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.